Запорожець – один з трьох автомобілів української команди, який братиме участь на ретро-автоперегонах в Монте-Карло наступного року, розповідає учасник автопробігу Роман Щипков. Це ЗАЗ-966 з двигуном 30 кінських сил. Але для того, щоб нас допустили до технічного огляду експертів Королівського клубу «Монако», нам потрібно було доробити сидіння. Тут стоять спеціальні сидіння, які повинні підтримувати шию і спину. І паски безпеки чотирьохточкові. Окрім цього, обов'язкова установка світла додаткових фар, а відповідно і додаткового генератора. Все інше в цьому автомобілі повністю так, як випускалось на заводі виробнику. Павло Данченко теж братиме участь у перегонах в Монте-Карло. Каже, наразі є два екіпажі, які поїдуть на ці змагання. То ми готуємо жіночий третій екіпаж, це 100%, і два місця є якби зараз вільних, які вже якби люди там підтягуються завдяки марафону, от місцеві з'їжджаються ретровики і проявляють своє бажання також вступити в команду, яка вперше буде брати і гідно, сподіваюсь, представляти Україну в Монте-Карло. Подивитися на ретро-автомобілі разом з батьком прийшов 6-річний Данило Будняк. Мені тут усі машини подобаються. Я взагалі люблю старих машин, бо вони класні. За словами Романа Щипкова, автопробіг, присвячений 30-річчю незалежності України, розпочали в Умані 13 червня. Тернопіль – 19-те місто. Подолали понад 2000 кілометрів, планують проїхати стільки ж. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.